Занадто амбітна ціль. Так про обіцяний мільйон артилерійських снарядів за рік нині кажуть у Європейському Союзі. Утім, намагатимуться шукати, як прискорити цей процес. Тим часом потреба у снарядах на українському фронті стає дедалі гострішою. Про проблему та шляхи її вирішення – далі Анна Брикова. Одна така самохідна артилерійська установка під час активних боїв може випускати більше сотні снарядів на день. І саме зараз на всій лінії фронту точаться гарячі бої. Росіяни тиснуть на багатьох напрямках. Дефіцит боєприпасів та снарядний голод – це надзвичайно актуальна проблема, з якою зараз стикаються наші Збройні Сили. Нам потрібно разом знайти спосіб вирішити цю проблему. Збільшення артилерійських можливостей України підвищить нашу безпеку. Нашу спільну безпеку. Рустем Умєров, міністр оборони України. Адже російська армія має перевагу у щоденній щільності атак на фронті. На деяких ділянках ворог випускає в п'ятеро або й у десятеро більше артснарядів, ніж українські сили. Тож у ЗСУ снаряди змушені економити. Йде пріоритизація задач. Ну, тобто, іншими словами, якщо так перекласти на людську мову, то вибирають цілі, по яким треба стріляти. В першу чергу нам потрібні снаряди натівкового калібру 155-го, ну, як найбільш ефективного, як боєприпаси для зброї, якої у нас, ну, мабуть, відсотків до 40 цієї артилерії. На другому місці по потребі, я б так сказав, що це снаряди для радянських систем. У листі до своїх європейських колег Умєров навів конкретну цифру. Україні необхідно 200 тисяч снарядів на місяць. Бо поки нарощується українське виробництво, дані якого переважно засекречені, Росія штампує приблизно 1,5 мільйона снарядів на рік, кажуть експерти. Ще мільйон їм має надати Північна Корея. Вони вже б'ють по наших містах. На додачу до іранських шахедів, які руйнують нашу цивільну інфраструктуру. Розвідка підтверджує, що Росія отримає мільйон артилерійських снарядів від Пхеньяна. Мільйон артилерійських снарядів майже рік тому надати Україні пообіцяв Євросоюз, але не зміг. Минулого березня до початку цього року ми вже доставили 340 тисяч снарядів, тобто третину з наявних накопичень. До березня буде на 200 тисяч більше. Загалом очікуємо доставити 524 тисячі снарядів, що становить 52% від запланованого показника. Тепер за планом поставки снарядів перетнуть позначку у мільйон до кінця цього року. Затримки в Європі пояснюють дефіцитом боєприпасів і потребою в інвестиціях в їхнє виробництво. По-перше, що добре, так це те, що виробництво боєприпасів в Європі потроїлось. Звичайно, цього недостатньо. Це також показало, що обороноздатність європейських країн значно відстає від того, якою вона має бути. Контракти в роботі, але на все треба час, адже такої війни ніхто не очікував. До цього європейські виробники не були готові. Зараз вони прокидаються, зараз вони розгортають виробництво, але так просто сказати, ніж зробити, оскільки розгорнути виробництво – це підняти ті виробничі лінії, які не працювали, розгорнути обладнання, устаткування, знайти інженерів, знайти персонал. За інформацією Financial Times, 5 лідерів країн ЄС уже закликали спільноту прискоритися і подвоїти зусилля. Заговорили і про можливу закупівлю снарядів для України поза Євросоюзом. Розчарована цією недостачею, Прага спонукає країни ЄС профінансувати закупівлю 450 тисяч артилерійських снарядів, які є поза блоком. Четверо дипломатів і людина обізнана з обговоренням, повідомили політико. І це непоганий варіант, кажуть експерти. Це політичне питання. Я думаю, що, в принципі, можна дійти до такої згоди. Серед можливих країн називалася Південна Корея і Південна Африка. До речі, за неофіційною інформацією, яку опубліковують західні ЗМІ, Південна Корея уже передала Україні 330 тисяч артснарядів. Щоправда, таємно і не напряму, адже закони держави забороняють постачання зброї у зони бойових дій. А найбільшим постачальником снарядів від початку повномасштабної війни є США. Вони передали нам їх більше 2 мільйонів. Євросоюз за 2 роки дав 650 тисяч. Обіцяє ще 700 тисяч. 300 тисяч ми отримали від Великої Британії, ще 100 в планах. І того більше обіцяє Німеччина, яка поставила нам 50 тисяч. А поки питання з артилерійськими снарядами вирішується, варто шукати альтернативи і нам, і союзникам. Треба компенсувати всіх по-іншому. Авіаційними снарядами, і про це вже мова йде, тобто ми отримуємо, від Франції почали отримувати плануючі бомбери з реактивним двигуном.
якісь більш розумні снаряди там отримувати, не просто там 155-й калібр там сотнями тисяч штук виробляти, а от ну як в США нам передає, наприклад, ті самі GLSDB, чи вже передали, чи передають, ну, десь в процесі, як сказала Вікторія Нуланд. Тобто ми повинні підходити до цього процесу креативно. Адже, за оцінкою експерта, сам ЄС лише до 2025 року вийде на позначку виробництва у мільйон снарядів, що все ще є недостатнім для ведення таких бойових дій, як в Україні. Вийти ж на необхідний рівень можна буде лише за підтримки США. Анна Брикова, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».